Я хочу всім без виключення зараз сказати, всім членам виконкому, всім журналістам, я жодного дня, жодної хвилини під іншим прапором, ніж прапор України, працювати отут не буду. Поїду я куди-небудь з Полтави? Ні. Поїдуть мої діти чи мої онуки з Полтави? Ні. Я буду тут жити все своє життя. Але працювати під іншим прапором я не буду жодної хвилини. Крапка. На сьогоднішній день військовий стан. У мене два керівника. Перший керівник – це голова ВЦА Лунін, якому я підпорядкований і виконую його накази за одну хвилину. І другий – це Офіс Президента. Крапка.